Вітаємо шанувальників футболу на центральному стадіоні міста Стрия, стадіоні Сокіл, де за хвилину другу розпочнеться календарний поєдинок четвертого туру Чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги ПФЛ. Зустрічається «Скала 19-11 місто Стрий і команда «Рух 2 місто Львів». Свисток пролунав, вже розпочалась наша гра. Зараз непоганий прохід. І суддя фіксує порушення правил. Досить небезпечний штрафний біля воріт Стрийської скали. Розігрують м'яч і пробивають по воротах, але все ж таки м'яч покидає поле. І кутовий зараз для команди зі Львова. Цього не зробив, він не посунувся, і це був нормальний, зараз небезпечний момент був для команди зі Стрия. 46-й номер пробивав Денис Хмельовський, пробив не точно, але змусив він понервувати Кирила Архипчука. Максим Аваріанов біля м'яча, є закидання. Підстрибує, літає м'яч, удар по воротах, але не точний, слабкий, і воротар Герета Юрій Володимир навіть не дає м'ячу вийти за межі поля. Гравці руху зараз непогано. Непогано зараз розбирають атаку. І це гол! Забивають! Рухівці забиває команда зі Львова. 1-0. Відкривають рахунок у сьогоднішньому матчі. Непогано прорвався Квас. 47-й номер руху. І 75-й Андрій Кітелла завершує цю передачу. Завершує ударом в ворота і забиваючи гол. Рахунок на 14-ту хвилину 1-0. У своїй частині поля, на своєму штрафному майданчику. Зараз непогана подача на 47-го номера на Костянтина Кваса. Він далі 2-0. Це 2-0. Рух 2 зараз лідирує. Це можна сказати, як в нас три кажуть, щастя, здоров'я після цього голу. 2-0, але все ж таки це тільки перший тайм. 6 хвилин пройшло від того часу, як забили перший м'яч у ворота Кирила Архипчука. Проривається по лівому флангу 87-й номер Назар Русак, капітан команди. Шукає партнерів, щоб допомогли. Віддає зараз пас на 76-го номера. І це досить непогана була подача в штрафний майданчик. Панченко Сергій не дістав цього м'яча. Продовжується атака, не фіксує арбітр порушення правил, дає Стріянам грати. І зараз непоганий момент для Стріян. Максим Аваріянов з м'ячем на Фесенка. Втрачається м'яч. Роман Цень розганяє цю атаку лівим флангом. Роман Николишин пробивав зараз по воротах. Максим Аваріянов подавав в штрафний майданчик. І Николишин пробував перевести м'яч у ворота, але м'яч полетів по зрадницькій вище воріт. Спокійно досить контролюють м'яч зараз львів'яни. Взагалі нікуди не поспішаючи, на чужій половині поля. Спокійно контролюють м'яч і ще й навіть забігають у штрафний майданчик до Стріян. І небезпечний момент біля воріт Кирила Архипчука. Як спокійно розпочали, так і спокійно закінчили. Пробивав по воротах Панченко Сергій. Не точно. Вищий воріт Лук'янченко. І зараз непогано. Непогано виходить зараз. Один на, ну, можна сказати, от зараз один на один був момент у 68-го номера у Сергія Панченка. Завершується перший тайм матчу «Скала 19-11», рух 2 четвертого туру між командами другої ліги. І рахунок у цьому матчі у нас після свистка арбітра 0-2 на користь команди зі Львова. Рух 2 лідирує. Стартує у нас другий тайм нашої гри «Скала 19-11», рух 2 Львів. Спробувати все ж таки зробити камбек та вибороти сьогодні перемогу у сьогоднішньому матчі. І зараз досить непогано виходить у Іллі Цуркана. Подача в штрафний майданчик, удар по воротах і парирує цей м'яч Грета Юрій Володимир, і відбиває на кутовий, і заробляє собі «Скала 19-11». Ілля Цуркан, бачимо, проривається, і непогана подача на Максима Аваріанова, який досить пристойно пробив. І атака далі від львів'ян. Подача в штрафний майданчик, відбивається
Відбивається стріяни Кирило Архипчук. Це молодець. Кирило Архипчук тут щойно відіграв просто на 100 балів зі 100. А може навіть на 101. Що потрібно ще зробити для того, щоб переломити хід гри у сьогоднішньому матчі. Але поки нічого не вдається. І це пенальті ставить суддя пенальті у ворота Стріян. Зараз будемо бачити ще раз цей повтор. Поповський вкидає. І Гаркавенко розіграв не в м'яч, а в ногу. І зараз налаштовується Кирило Архипчук у воротах. Сергій Панченко, якщо я не помиляюсь. Ні, Панченко зараз знаходиться поруч з Ткачиком. Буде на добиванні. І забиває Андрій Кітела, третій м'яч у ворота Австрійської Скали. Забиває гол. І це 3-0. Лідерують львів'яни у сьогоднішньому матчі, влаштовуючи вже для себе такий досить комфортний рахунок, який повністю влаштовує їх по грі. Подача зараз в штрафний майданчик. Удар по воротах! Кутовий, наскільки я розумію. Ні, арбітер каже, що це не кутовий, це удар від воріт. Так, матч завершується. Скала 19-11 поступається на рідному полі у Стрию на стадіоні «Сокіл» з рахунком 0-3 команді «Рух-2 Львів».